Доброго ранку. На годинок у 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до події. Пологове відділення Вознесенської центральної районної лікарні отримало статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Цей проєкт впроваджує Всеукраїнська асоціація служб організації інфекційного контролю, скорочено СОІК, спільно з Асоціацією медичних сестер України. Це вже четверте відділення в районах Миколаївщини, котре отримало статус, що набуває популярності. І хоча вимоги до претендентів не є чимось надзвичайним та давно прописані в нормативах Міністерства охорони здоров'я, виконати їх здатні поки що далеко не всі медичні заклади. Навіть мити руки як слід і чим треба. Переступая порог современного лечебного учреждения, каждый человек должен чувствовать не только комфорт и уют, но быть гарантированно защищенным от внутрибольничной инфекции. То есть каждый пациент должен знать, что его здоровье и жизни ничего не угрожает. Он абсолютно безопасный для его здоровья. И о чем свидетельствует статус «Чистая лекарня безопасна для пацієнта»? Після проведення ремонту у цьому відділенні постало питання про відповідність оновленого підрозділу Вознесенської лікарні гігієнічним вимогам. Зв'язалися з Анною Валеріївною інфекційного контролю, провели аудити, вони нам предоставили систему «Мистраль», провели нам конференції, обучили нас. І на сьогоднішній день прибирання у нас проводиться згідно всіх наказів, вимог. Дотримуємося санітарно-гігієнічного режиму. Згадана система – це комплекс для прибирання, більш ефективний і економний, ніж запроваджувана нещодавно двовідерна система. Тепер використовується набір чистих ганчірок на визначену площу приміщення, без полоскань і ризику залишити бруд на тому ж місці. Для тих, хто вирішив отримати статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта», гігієнічні процедури, такі як дезінфекція засобів, стерилізація інструментів або знищення одноразових голок, стають нормою і входять у звичку. Але певний контроль залишається. Через рік після отримання статусу його необхідно підтвердити. Сегодня это 19-я награда в Николаевской области и первая награда в Вознесенской центральной районной больнице. Сегодня как никогда актуален санитарно-эпидемиологический режим, поэтому я надеюсь, что лечебные учреждения области активно примут участие в проекте для создания безопасных условий для пациента и работы медицинского персонала. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. В другому чвертьфінальному поєдинку за Кубок України зійшовся миколаївський жіночий гандбольний клуб «Реал» із київською командою «Спартак». На кону місце в фіналі чотирьох. Чи вдалося нашим спортсменкам, які на виїзному матчі в Києві, перемогти суперника? Далі у сюжеті Олександра Гордієнка. На шляху до фіналу чотирьох команди зустрічаються двічі – на своєму і на чужому майданчиках. Тому різниця забитих і пропущених м'ячів, як вдома, так і на виїзних протистояннях, має ключове значення. Тут тільки перемога. Ми виграли у «Спартака» вдома один м'яч. Для гандболу це не особо не має значення. Для нас важлива дуже перемога. З різницею будь-яка. Для нас це, прежде всього, наш... Перспектива попасть в четверку сильнейших на Кубку України, тобто фінальну четверку, яка буде розігрувати Кубок України. Посівши перше або друге місце в змаганнях за Кубок України, гандболістки автоматично отримують звання майстра спорту. З перших секунд матчу команди почали обмінюватися голами. Спочатку по черзі, але після рахунку 5-5 миколаївська команда вийшла вперед. Перша половина матчу, саме першого тайму, була дуже напружена, багато невикористаних моментів, нервових, як кажуть, в футболі, валідольних. Але за рахунок того, що сконцентрувалися у захисті, команда відчула від собі впевненість і почали забивати. Я дуже радий, що вони повели в рахунку. Дівчинки почали показувати хорошу гру. Нравится. Больше им везение, потому что везение – это тоже в спорте главная такая черта. Серед глядачів – як вболівальники зі стажем, так і люди, які вперше наочно побачили жіночий гандбол. Я дуже рад, що у нас в місті є гандбольна команда. Дуже. Тепер буду старатися по можливості приходити і боліти за них.
Із рахунком 25-14 Миколаївський гандбольний клуб «Реал» забезпечив собі місце в фіналі чотирьох. Змагання розпочнуться у травні цього року. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.